23 грудня о 18:10 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селищі Красне на вулиці Довженка-1 Золочівського району. В металевій сушці розміром 5x5 метрів та висотою 25 метрів. До місця події за підвищеним номером виклику виїхали пожежно-рятувальні підрозділи Львівщини. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів верхня частина металевої сушки була охоплена вогнем. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розміщені ангари. Однак завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників вдалося не допустити подальшого розповсюдження вогню. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу локалізовано у 19:16 та у 20:19 ліквідовано в складі ланки газодимозахисної служби. Врятовано 2 складських приміщення та сушку. Вогнем знищено 10 тонн кукурудзи та обладнання сушки на площі 30 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучилося 32 чоловіки особового складу та 8 одиниць спецтехніки. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Причину виникнення займання встановлюють правоохоронні органи. Йдеться у повідомленні рятувальників.